Акерманська фортеця – одна з найбільших на території України і всієї Східної Європи. І, до речі, одна з найбільш збережених фортець до наших днів. Побудована фортеця була на рубежі 13 і 15 століть на місці давньогрецького міста Тіра. Сьогодні можна подивитися на 26 збережних веж 34 побудованих спочатку. Загальна довжина стін фортеці становить близько 2 кілометрів. Висота цих стін і веж від 5 до 15 метрів, а товщина – до 5 метрів. Деякі вежі навіть отримали свої незвичайні назви, в першу чергу пов'язані з древніми легендами. Наприклад, тут є вежа Пушкіна. Смотрите, наша крепость, вона вообще, в принципі, являється самим древнім сооруженням на території крепость нашого города, і город дуже древній. Більше, ніж 600 лет нашому сооруженню, а самое древнее – це вообще 800 цитаделей. І, звісно ж, коли всі приїжджають, всі дуже восхищаються, що сохранилось з тих времен. Мало крепостей у нас в Україні, сохранені в такому от виді шикарному. На базі фортеці функціонує музей та проводяться археологічні розкопки. До речі, на останніх розкопках знайшли потаємний підвал і турецьку пляшку. В цьому году, от за много лет, уже начались розкопки. Розкопки велись в цьому гражданському дворі. І був найден, крім цих всяких бутилок, там от різних, як я говорила, талісман турецький, римський підвал був розкопан шикарний. Да. Протягом літа фортеця функціонувала в звичайному режимі. Проводила екскурсії та приймала гостей. Співробітники зізнаються, цього року сезон майже найкращий. Адже, незважаючи на закриті кордони, сюди з'їхалась чи не вся Україна. Звісно, дуже багато приїжджає туристів сюди. Дійсно, якщо в прошлом году це були більше іноземні туристи, в цьому году, звісно, потянулася вся Україна. Дуже багато було, дійсно, зі всієї України, із Западної, із Центральної, із Северної. Дуже, дійсно, привлекає наша крепость. Дуже багато було туристів. Дійсно, навіть можна сказати, що навіть більше, ніж прошлі роки. А тепер маленька порада. Дивіться уважно під ноги, адже тут можна знайти старовинну монетку. Крістіна Чернавалова, Герасим Олесенков, телеканал «Репортер».